всім привіт! Вітаю вас на першому україномовному мотоканалі. З вами Гараж Мото Андрія. І сьогодні у нас на порядку денному буде обзір, огляд так званий, моєї пили, так я кажу, лобзик на неї, Husqvarna 240 модель. Я вам говорив, що я про всі свої пили потихеньку буду розказувати. Ще маю дві, які я ще покажу. В наступних серіях побачите. Значить, виглядає в нас так. Так, мені треба гарно сісти, щоб я з екрана не вилазив, правда. Тут і грудь треба підтягнути, бо дехто казав, що можна лівчик брати, ну але лівчика нам не треба, бо тому що отаке от. Ми і без того обходимося. Трошки пожартували, правда? Але той до того, хто стосується, то він то почув. Власне. Добре. Сьогодні в нас 12 грудня, шановні. 2019 року. Підходить до закінчення цей рік. Підсумки, які в відео ви бачили взагалі цього. Так, ви скажете, Андрію, що ти Юпітера не робиш? Робив же той Юпітер, дивіться, вон. Бачите, лапка тільки торчить, зачекався. То не то, що натхнення не прийшло, знаєте. А взагалі просто, ну дещо трошки ще роботи, я трошки хворий ще. І цей. Та то в один день зібрати фактично то все і пару годин, щоб то все поставити, підключити. Ну треба, 3-4 години мені піде, щоб то все акуратно зробити, ну і тут. Ну, але це вже є в нас друга тема, яку ви побачите в наступному. А зараз переходимо до цієї пили. Значить, історія цієї пили, по рахунку вона була в мене другою, порівняно з... Перепрошую, чекайте, тут цикне світло трошечки, щоб мені воно було видно. Порівняно з цим, скажемо, що перша пила була Уралом, яку ви бачили в цій серії, тепер попередній. Не знаю, сподобалось, не сподобалось, але там другу частину ви вже теж подивились. Правда, там я розказував про карбюратор. Вже показав, там не блистіла книжечка, прошу вибачення, ну нема на то ради. Чуєте, трошки плюсова температура капає, постійно в телефон, в камеру, в мікрофон чути, коли капає. От, і цей. Звичайно, він закріплений на модному штативі Bosch, дякуючи своєму кумові. Я тепер маю нагоду користуватись. Він в мене лежав, шановні, чесно вам сказати, скільки він в мене лежав. Цей штатив лежав у мене 9 років. 9 років лежав. В коробці запакований, коробка десь там валяється. Тепер він мені придатний. Ну і їдемо далі. Добре. Значить, пила Husqvarna 240. Шина 40-ківка. Шина вже не рідна. Ту, що я зігнув, ви бачили. Зараз покажу. А, вона тут двоє. Зараз, секундочку. Вона вже має їхати в одне місце. Бачите, такого самого плану теж резерв. Хороше желізо, бо тому що партнер є гірший. О, дивіться. Зараз впремося сюди. Бачите, о, як мені почудило. О, таке, ну але що з тою шиною зробити? Джедайський меч. О! Можна битися трошечки, правда, ним. Декого, ви знаєте, я не буду наголошувати кого, але хто знає, той знає, про кого йдеться. Добре. Битися не можна. Це не здорова річ. Треба жити мирно і все, щоб добре було. Так, значить, пила з шиною 40-ківочкою. Ланцюг 3/8 крок. Піко називається іншим словом, бо є 3/8 великий, той, що має 9,3. Як на січах, на великих Husqvarnах 365-х, чи Джонсередах, чи 372-х, чи штілях 660-х, 440-х. На всіх професійних пилах там вже стоїть 9,3 крок. О, за виключенням Урала, який має 404-й, 1026, там Шемах самий максимальний. От. А тут стоїть Піко 3/8, маленький. От. Такі ланцюги виключно йшли в побутових пилах. Ну, це рахується побутовий клас. Вона навіть не є півпрофесійна. От. І в такому випадку, щоб на цей двигун стягувало, значить двигун тут у нас 1,5 кВт має, 38,2 кубіка
Вона не є потужна, там дуже туди-сюди, але нею вистачає, як вона собі працює. Ви бачили, як вона робить. Є потреба її заводити чи ні? Я думаю, що може і не можна завести, але то все буде диміти зараз там вам. В очі з екранів комп'ютерів вам дим піде і будете дихали трохи. Правда, не треба, ліпше не будемо заводити. Ви то знаєте, що вона працює, ви бачили. Все, включалка є, включено, підсос, все стандартно. Пилка як пилка, значить. А до речі, хосварни, бачите, мають отой значок хосварнівський. Це є знак, це є приціл мушкета. Щоб ви знали, що цей знак означає. Оце є якраз мушка, ота попередня і тут. От воно є мушкет. Якраз. Так що країна-виробник, ну принаймні її батьківщина це Скандинавія, Швеція, правда? Скажімо так, це є держава, яка спеціалізується по лісовому виробництві. Дуже багато, так як там природа є наділена дуже лісами. Ну, я не хочу хаяти штілів, взагалі, скажімо так, але є машини, є мерседеси, є телефони, є нокії, є пили, є хусварни. Ну, скажу так, чому? Хтось може зі мною не погодиться, не знаю. Ну, принаймні вона має свої певні переваги. В штілях більше там по своєму дещо зроблено, є якісь свої плюси. Але принаймні по роботі вона випереджує штілі, тому що вона є більш оборотистіша. Вони йдуть до 13 тисяч обертів, ці пили. Хоча та вже має, може, чуть-чуть менше. Штіль взагалі має 8-800 до 9 тисяч. А та вроді щось чи 11,5 має з заводу, по книжці я дивився. А так вони багато йде хосварн, що взагалі по 13 тисяч обертів. Тому, якщо хто розбирав хосварни, там Джон Середи, то є, скажімо так, то сама гілка фактично. То так само, як є Toyota і є Lexus, так? Гілочка пішла від неї. От, і цей. Вони всі йдуть однокольцеві. Чому однокольцеві? Тому що двигун більш оборотистіший. І щоб він так не грівся, я так собі розумію, розумієте? І воно дає ради собі нормально. До речі, коли я її купував, коли я заміряв, компресія була, здається, що, якщо я не помиляюся, 12 КГС. От. І я її обкатував, все гарненько. А яка причина була куплення цієї пили? Був Урал, ще був молодий, здоровий, то все. Цицьки ще більші були. Зараз то все впало, але було серйозно в свій час. Спорт своє робив, як вам скажу, отаке. Шкода, що немає фотографій, бачите. Ви би побачили. Отаке. То було. Як я Жигуля за задницю переставляв і переносив. Так, не будемо хвалитися, але так було. Дехто тому дивувався, але повірте, що то трохи розуму не було в голові. Просто зараз я маю, як говориться, проблеми з хребтом в тому плані. А не вартує того робити, хлопаки. На селі бувало, мішок бульби взяв на коліно, закинув, а тоді встаєш, пішов. А не треба, почекайте, хай вам хтось завдасть. А не візьміть двоє цей мішок і не носіться, бо то є без роботи. Я все відходжу від теми, бачите, у нас канал, ви знаєте, хто його дивиться завжди, то він знає, що він є і по роботі різні, серйозно, але попри то ми собі жартуємо і нормально. Отаке ще одне наголошу, трошки відійду від теми. Будете писати всякі гадості, а тим більше з матюками в коментарях. Ну знаєте, то без всяких китайських попереджень буде во. Зразу багато хто є заблокований в тому плані і він може собі писати хіба для себе, але воно тут не висвітлюється. Так що, шановні, дотримуйтеся порядності, в тому плані не матюкайтеся. А кому не подобаєтесь, можете взагалі відписатися. Розумієте, тут не розходиться в кількість тих підписників і тому подібне. Я думаю, цей контингент, який до порівняння з нами, то він то дивиться і йому то подобається, і багато людей є вдячних. Ну, а хто не вдячний, то гуляйте звідси. Ніхто вас тут не тримає, скажімо так. От. Ну і до чого я веду. Урал, як я хребтом закінчив, Урал в нас, в мене був, думаю, щось вона вже тяжка, мені така, знаєте, тяжко. І по деревах приходили з нею лазити, уявіть собі, що по деревах. Треба щось купити менше. Ну, вона має 4,8 кг, вроді би, здається, якщо я не помиляюся. Штіль 180 має щось до 4 кг. Вона на кілограм тяжча є. От. І думаю, треба взяти. Все гарно, я її так гарно гладив, то обкатував, все як має бути, як маленьку дитинку. О, файна, файна. Вона мені, повірте, що відслужила дуже багато і ще служить. Я її придбав у 2012 році.
Ось. Значить, що я хотів? Ага. Значить, почав я нею працювати, все, ну думаю, блін, вона маленька, така файна. Гарно на гіляки, такі вони середні. І великі граби різала теж без проблем. З двох сторін клина підрізав, щоб шина пішла, дістала до нього на виліт, щоб амортизатор лишився, так як завіс, щоб дерево, коли падає. Бо не допилюємо частково трошечки. Спеціально, щоб дерево напряму мало, тому що ти його зразу зріжеш, воно летить, де йому хочеться, і там ті тьоті дяді зі шнурочками чи стальками не дадуть ради його потягнути куди хочеш. Тому що першочергово дереві треба дати напрямок, щоб воно пішло. Трошки ви маєте музику з боку, правда, там капає з даху, капі з даху, як говориться, капає з даху водичка. Отаке. І цей сніжок тає в нас, бо нульова температура, вчора впало трошки. І цей. І я думаю, шкода, вона дорога в ремонті, чесно кажучи, дорога. Треба щось друге купити. А що я купив друге після неї, то ви побачите в наступній серії. То я вам теж розкажу про наступну пилу. От. І що я ще хотів сказати по ній, значить, шукав я взагалі-то 142 модель посварну. Вона має 1,9 кВт, вона трошки сильніша. Там, здається, об'єм кубатури 40 кубиків вона має, ну може до 41, не буду брехати. Вона є старіша модель і така більш, так би мовити, ну в свій час роботяга була, їх багато брали на той момент. От. То була 137 і 142, а тут є 240 і 236, це є 240-ківка. От. Є ще 240 є, то вона має крутілку на затискання шини і регулятор натяжки шин, ланцюга з боку. Але добре, що я її не купив, тому що вона не практична, та кришка. Вона має тут таку зірочку, що крутиться на натяжку. Вона не практична, вона любить відкрутитися. Одним словом, краще на дві гайки, це і набагато ефективніше і взагалі. Значить, що по цій пилі робилося? По цій пилі робилося, я міняв зірочку щеплення тут. Мені її обірвало з боків, так від'їло, ну, чесно кажучи, то я під час роботи я то все робив, ну, але завжди як їду щось робити, я ніколи одну пилу з собою не беру, шановні. Якщо одна вмерла, добуде, як говориться, в мотовоз вона йде стояти, і тоді вже витягується з мотовоза друга пила і вперед. А що таке мотовоз, то ви знаєте, по наших попередніх відео, хто, як говориться, дивиться мототему, то знає, що таке мотовоз. І, напевно, скоро побачить, що таке мотовоз, хто буде слідкувати з тим каналом, і що він виконує, і чому мотовоз. От. Тому кажу, хто слідкує за каналом, то знає, що він є. Ну, так як паралельно пили в мене менше тут виходили в нас на каналі, правда, але на даний час така тема є зима і можна трошки по цьому розказати, показати щось. Хоча постійно з тим працюєш, то дуже багато відео можна нашльопати. Повірте, що тільки щоб встигалося монтувати, то все. А воно, повірте, займає часу, ніхто того, напевно, не бачить, але дякуючи нашому Генику, який нас всіх згуртував, створив цей канал, а я там вже десь там підключився колись трошки, правда. От воно, то ви маєте можливість тепер то все бачити. Так що дякуйте йому, ставте лайки, щоб він здоровий був і 100 років жив, і ми то бачили. Отаке от. Добре. І цей, значить, я шукав за 142-ю косварною. Не було в наявності в продажі. То я купував так якби в фірмовому магазині, якийсь там певний дилер, там, ну, понятно, що магазин накрутки робить, якби десь її купити так було, то воно би було веселіше. Чекайте, вона має номер чи ні? Десь був номер там, я бачив. Да, має бірку тут двоє. Але фактично вони вже вроді зроблені в Китаї, якщо я не помиляюся. Якщо перші хусварни йшли, то було Made in USA писало, і в Америці штампували. А тут не знаю, чи Шведен, чи не Шведен, десь Шведен писало. Коротше, не бачу, треба окуляри брати. Може і не пише, фіг його знає. Ладно, возьму зараз, подивлюся, де мої там ті очі. Зараз, секунду гляну. Я вам скажу, що там в мене пише. Зараз, Husqvarna 240. Так. Я пише Шведен. Husqvarna Шведен.
Воно може і Шведен пише. 2000, що там коротше, не пойму якісь цифри, що вони далі означають. А дата випуску навіть не скажу. В принципі, заводи зараз всі стоять в Китаї, хлопаки. Може і вона в Китаї склепана, я не знаю. Заводи стоять в Китаї і просто, бо там робоча дешева сила. Вони там постачають запчастини туди. Чи в штілях, чи в косварнах, чи в будь-яких фірмах. Я думаю, що і олеомаки італійські також там стоять. От, і цей. Ну, не будемо того боятися, нема на то ради, вже такий час прийшов. І так мусить бути. Ось. Значить, далі. Фактично, іменно і не було 142-ї, і була 240-ка такого класу. Чесно кажучи, непогана модель є 340-ка. У мене вона в ремонті стоїть, але щось за неї трохи забули. Не знаю, ніхто нічого, та й тихо я що маю. За ними викрикати всіма. Ну, менше з тим. Про 340-го можна поговорити поокремо. Це трошки інша модель і цей. Значить, в свій час, ну, скажімо так, на ці пили іменно на цю модель нарікають, на 240-го, тому що в неї карбюратор на 2 дифузора, і він трошки капризний, тому що він має прискорювальний насос, хоча 142 теж має прискорювальний насос. Там стоїть манжетик такий малюнький, 3х1 вроді би діаметр. Одиничка міліметр в діаметрі манжета самого і 3 внутрішні міліметра. І власне цей, коли прискорювальний насос летить, в пила, якщо будемо серйозним вже, правда, не будемо жартувати багато, але треба і то. Значить, прокачки, хлопці, нема. Дивіться, бачите, дуже буде повітря багато смоктати. Дивіться, бачите, раз набрало, все, воно не вспінюється добре. Чути, що, тобто грушечка має бути упруга. Якщо у вас грушка не є упруга, значить щось є з карбюратором, проблеми. Але ці пили, котрі мають прискорювальні насоси, власне, цей момент, коли там нам треба різко натиснути на газ, він компенсовує іменно паливо. Тобто і компенсовує повітря, бо він псикає прискорювальний насос, як в машині в карбюраторі, щоб компенсувати різке відкриття газу, тобто пропорцію повітря по відношенню він додає більше палива. І нам говорить про те, що на стабільній роботі в той момент вона не має провалів, коли дають різко газу тоді. А на стабільній роботі вона вже їй нема потреби більше забагачувати дуже суміш, розумієте? Бо коли та пила, що є без прискорювального насосу, ти мусиш гвинтом L, гвинт L, наголошую, який відповідає за холостий хід, за перехідну систему. Тобто перехідна система, це в нас є робота пили на холостому ходу, і коли даєш газу, вона виходить вже на середні оберти. Бо ашка задіяна безпосередньо на максимальних обертах. От нею вже дотягуєш, регулюєш, на максималку виходиш. Ви то знаєте, я вже говорив, але ще раз буду наголошувати, бо це є дуже важливі речі в пилах, щоб не мучилися, а знали. Тепер, значить, а як я в екран влажу, народ? Бо мені дехто ще звернув увагу, що я в екран не влізаюся. Нормально вроді, правда? Дуже не запух, але дякувати, ну трошки там не побритий, правда? Але я вам скажу, в принципі, то мені говорили так, що не влізаю. Нема ради, бачите, я не знаю, треба якісь, не знаю, на 27 дюймів купувати, щоб було видно, може вас там, хто на телефоні дивиться, не видно. О, бачите. Ну, але дякувати Богу, свою вагу тримаю стабільно і вона не підростає. Можливо, хто лежить на дивані і ніфіга не робить, ну то може він і розпухає, тільки жире, перепрошую, нічого не робить. Але в мене воно стабільно є. То я так говорю для декого, хто мені на то звертав увагу, він знає, за кого я говорю. Добре, їдемо далі. І значить, власне, що цей прискорювальний насос, коли є в пилі, він це компенсовує. І при сталій роботі бензопили, гвинти L і H можна трошечки дати в біднішу сторону, тому що він компенсовує провал, коли даєш. Коли його нема, прискорювального насоса, значить вам треба L-ку чуть-чуть забагатити, щоб воно не було провалу при газуванні. Ось. І цей. І в такому разі, власне, де є прискорювальні насоси, це є, ну будемо в дужках казати, певний мінус
Він виходить з ладу найшвидше десь там собі, і коли він зношується, зараз я розкажу, що відбувається і взагалі. Значить, але вона є дуже зараза економна. Вон колега має партнера 351-го, ну вона у нього п'є як бігемот, як моя пила, про яку я вам розкажу. П'є багато, то фактично, якщо він спалює цілий бак в себе, то в мене, напевно, ще відсотків, може 25, а може й 30 лишається ще палива. Ну уявіть собі, вона досить економна є. Нею можна, якщо нею працювати цілий день, ну ви більше 2 літри не спалите, більше ні, абсолютно. Ось, вона більше не з'їздить, то так треба файно нею жарити. Не знаю, якщо до ночі, ну там ще може... Фактично, я за нею за день виробляв 4 бачка. 5 то вже, отак вже руки відвалюються, розумієте. Досить файна пила. Ну на них нарікають, що вона капризна, бо іменно з цим карбюратором. Так, карбюратор тут коштує китайський, зараз вам скажу, щоб я не збрехав, 800 гривень. А там вже хто не звідти, то перекладайте собі в долар. Долар у нас 24, вроді 24,50. І поділіть собі, там помножте. Будете знати, скільки доларів він виходить. Цей карбюратор. Я купував, до речі, замовляв людям, собі не купував, в себе я робив, прискорювач вже був. Але хоча не всі, які приносили такі пили в ремонт, 236 240, не кожен карбюратор дається зробити фактично, не кожен. Ну, мені повезло, що я не купував собі. Десь я навіть маю старий, треба пошукати, в принципі. Ну, я вам зараз покажу, чекайте. Якщо він десь під верхом є, а може він іде під верхом. Ну, того хлопчику є десь в мене. Я не буду брехати, де він там є. До речі, ось він є, хлопці. Знайшов. Дивіться, як він виглядає. Ну, для порівняння зараз. Це в нас є звичайної пили китайської карбюратор, бачите. Не блищить вам, надіюсь. А це є від Husqvarna 240 і 236. Бачите, він є двохкамерний, як в машині, 8-рочний карбюратор або Жигульовський. О, дивіться, він, значить, що в нас виходить? Ми тиснемо на газ і він відкриває. Значить, от перша камера, бачите, трошки відкривається. У нас собі на малих. Я коли обкатував пилу, то я отак легенько відкривав, і вона там собі легенько жужжала. Вже трошки накатала вона, в принципі, і тоді гілочки там дрібні різав, правда. Багато хто скаже, то треба різати, коли катаєш. Знаєте, в мене своїх 5 пил і 2 коси, я ні разу в роботі їх не обкатував. Воно все працювало мені, обкатка йшла на якусь куфайку поставити, знаєте, і на лахо, і воно все нормально катається. Періодично треба перегазувати, бо закидує свічку, вона може заглохнути. От. І нагару ніякого не утворювало. Все працює, все як має бути. Я в ній ще нічого більше не робив, крім тої зірочки. Ну, шина там поточна, міняв рідну шину, бо рідна шина коштує гривень 700, оригінальна від неї. О, то вже не є рідна, але вона нормально служить. Там ту попередню зламало. Бачите, от він відкривається. Перша камера і друга камера пішла. А прискорювальний насос, друзі, в нас стоїть ось в цій дирочці. Отут. Відкручуєте заслонку. Бачите, на той болтик, але його потім на різьбовий герметик садіть. Бо робить чудеса, що відкручується і пішов в циліндрі до побачення і міняй поршневу, яка тут коштує немало також. От. Оригінальна поршнева вроді би 2500 коштує до неї. Оригінальна. Китайозна буде коштувати 1000 гривень. От. Відкручуєте і тут відкручуєте. Ні, оцей перепрошую. Тут собі складаєте і витягуєте цю віську, але акуратно, коли її будете витягувати, може вискочити звідси пружина. І такий є поршеньок. І на ньому манжетик умовий сидить. От. І все, ото, власне, цей прискорювальний насос, бо цей отвір і це на шпильки йде. А нижній, оцей, де віська йде, отут воно має так зріз, коли ви даєте газу, і воно його натискає туди. Він там прискорювач собі псикає в свій канал і виходить в перший дифузор цей. Отаке. Так що отак виглядає. Я його тут позначив, бо він труп, бачите, то вже все. Він на запчастини є. МПК, що тут я підписав, я не знаю. Одним словом, то вже не робочий. Ну, китайці ви знаєте. Так, зараз говоримо далі. Як видно, що прискорювальний насос є вже, скажімо так, зношений. Як він є зношений? Значить, тоді немає прокачки, друзі. Пила працює нерівномірно, якщо заведеться. Вона не слухається на газ.
То є провал, то вона їде, то вона не їде, тобто нема стабільної роботи, так як на клапані форсунці. Отаке от. І все, в першу чергу ви її заводите, вона не прокачується. До речі, я її весною, тепер осінню розбирав. Весною я нею різав, вона відпрацювала трохи, все нормально. Отак як ми займаємося там порізкою дерев в недоступних місцях, то вона працює, вона не стоїть. Як є замовлення, вона йде перша в роботу, постійно. Назар наверху, я на низу мушу все дерево погаратати, все, що падає, і потім стовбур беру, там січа чи ще якусь іншу пилу, і то все ріжу. І, значить, я її з весни її поставив, все. Приходжу осінню, мав їхати в село щось там різати, вроді би. Я її заводити, ну, завелася вона мені все, але вона мені не слухається в роботі, щось там мені хотіла нормально заводитися. Я чик-чик, ага, все. Воно постояло щось. А я тих манжетів трошки накупляв собі в свій час. Та є воно, бо там і люди приносять в ремонт. То є така часта причина, цей прискорювач в цьому карбюраторі. Це їхнє слабе місце. І тому ті пили не люблять, бо вони капризні, вони погані, ті карбюратори. Приходжу там, десь як карбюратор береш. Та де що тут, то не є пила, кажу. Не будемо падати духом, хлопці, не треба. Все воно їздить, ну мені повезло, тому що їй повезло, то, що тим я займаюся, і мені, що я знаю, як то зробити. І вона мені мусить працювати, вона нікуди не дінеться. Я її мушу, як говориться, вивести на лад і все. І тоді мені прийшлося розбирати, я розібрав карбюратор, є тут розібрати, що тут треба скидати, щоб до карбюратора залізти, його зняти. Тут треба відкидувати ручку. Оця частина, бачите, що рухається на амортизаторах. Отого з ручкою, отут воно все знімається в баню. Тягу газу, де є газ, скидаєте. І воно від'єднуєте, щоб ви мали доступ до карбюратора, воно все нормально відкручується тоді. Так пробувати його зняти це не актуально. Треба тільки задницю зняти. Відкручуєте отут один гвинт, тут один гвинт і оцей гвинт. 3 гвинта, раз, два внизу і один збоку. І легенько тут кришку знявши, тягу від'єднали, там викруткою так підважили, воно з ручки газу вискакує, акуратненько все там вилазить. І витягуєте задницю від морди. І тоді вже маєте доступ до карбюратора. І прийшлося його розібрати, я його розібрав. От. І перебрав той прискорювач, все нормально, запустив, все, пішла. Ще вона мені трошки поки притерлася, трошки вимахувалася. Як вже ми поїхали, там мали, одної жіночки різали 2 дерева чи 3. Трошки вона мені вимахувалася, але завжди регулювачний ключ з собою є. Ось. Ну тут, знаєте, тут хосварна йде на зірочки. Ось такі от ключики, зараз покажу. Він має такі шліци нарізані, бачите, дрібні. Фокус, фокус. О, бачите. Всередині. Ось. І тоді ним регулюється. Взагалі, бувало, люди просили, то я бормашинкою брав і шліци нарізав теж. Викрутив їх, а тоді нарізав шліци під викрутку, щоб хто хотів там і цей. Ну, підрегулював, все, воно пішло і зараз на даний момент прекрасно. Ну що ж, бензинчик попробуємо її запустити, правда? Зараз, ну прокачали все чітко. Так, є. Підсос 2 положення, витягуємо. Потім, коли вона вже коли вона схопить, заглохне, одне положення запихаємо. А тоді, коли вона має високі оберти, перегазовка і вона скидує, ну сама. Ну що, попробуємо, народ. Як та красуня нам заведеться. Вибираємо вільний хід. Дивіться, завелася з першого разу, я навіть не сподівався, якщо чесно. Так, запихаємо на одне положення. Зараз ногою. Даємо їй прогрітися трошки. Вона має зараз завишені оберти. Ось все, вже робочий хід пішов. Вона собі працює на холостому ходу зараз. Правда, якщо я зараз почну газувати, вона буде трохи диміти, тому що горє ще холодно. А холодний бензин погано горить і його викидує разом з маслом, бачите.
скажімо так, вона ще добре не прогрілася, завжди в неї, щоб ви того не боялися, регулюйте їх на гарячу, ну, тобто будь-яку пилу, тому що там і холостий тоді виставляєте собі нормально на гарячій пилі. Вона, коли холодна, вона ще ніби трошки так виглядає багатить, паливо не хоче горіти добре. Вона коли нагрівається, ну там її хоча б 10 хвилин поробити, або врізати 2 кльоца якихось, скажімо, зробити 2 різа по 40 см, щоб їй вже в роботу вона пішла. Вона тоді зразу набирає, вона все чітко. Бо зараз так виглядало, що вона ще нерівно працює і багатить, правда, ніби диму багато, то-то-то. І по роботі, по звуку чути, що ні. Вона коли нагрівається, вона чітко відрегульована, вона смолить, як має бути. Ну, до речі, колеги-партнерчик, такий жовтий, якщо ви бачили, що він тоді різав, як ми березу різали, він є 40-кубовий, або 41 кубік має. І вона йому не уступає, вона навіть швидше ріже, ніж той партнер. Отаке. Тому що обороти це є хосварна і на тому кінець, розумієте, що тут говорити. Ось так. Ну ніби якось так трошечки розказав і трошечки по її слабому місці, а так більше я нічого в ній не міняв, хлопці. І вона, слухайте, відробила стільки йой-йой-йой. Тільки зірочку щеплення, фактично як вона є, то мені обрізало по кругу, як на диво. Не сама зірка, де чашка прикріплена до чашки, а власне, що чашка, тут зірочка, і тільки як кольцо лишилося, то цікаво, десь воно в мене є навіть, там, ну просто я не підготував, щоб показати. Мені дивно, воно так перетерло то все. Отаке. Більше я нічого по ній не робив, крім карбюратора, і заміна зірки була. Ну, ланцюги, то, понятно, розхідники, ну шина то таке саме. Шину тільки цієї весни поміняв. Рахуйте, де 2012 рік, 13, 14, 15, 16, 17, 19. Вже її маю 7 років, шановні. І вона мені працює гарно. Не підводила ніколи взагалі, нема що казати. З тих капризних людями сказаними пил, вона мені працює і мусить працювати. Вона легенька, вона не є тяжка. По силі їй більш хватає, і граби валила великі, приходилось з нею різати. Варіантів не було, бо тому що більшу пилу я там мав іншу, то як про яку я розкажу, ще не кажу. То в нас буде, яка ж то в мене пила ще одна є. І це, ну ви може, і хто уважно дивиться, може я там наголошував яка, то ви пам'ятаєте, хто не пам'ятаєте, то слідкуйте і побачите. Ось, і цей. То, значить, була десь коса заросла в цьому грабі. Я ріжу, дивився, іскри пішли, один пішов ланцюг, я акуратно з тої сторони підрізаю. Бах теж. Ви знаєте, я стовбура лишив, певно, 1,5 метра від землі, а я його не різав, я вище пішов на сантиметрів 40 аж там від гара там його. Ну, але ланцюги 2 запоролися, там я більше не мав на ту пилу ланцюгів з собою, тут щось було 3. От, і цей. А острити я не збираюся, бо є для того станок. Вручну, ну, на рідкий випадок не можна поострити, але на загал більшості станком остриться. От. І тоді вже я нею прийшлося всі дерева різати. Ще було 2 дерева великі. І порізав, от кілокльотик лопатки, нормальні були. Так що таке. Думаю, що всім вам сподобалося сьогоднішнє відео. Ось таке, так що дякую вам за увагу. Думаю, що нам ніхто нічого не мішає. Так що всім всього найкращого і до наступних, напевно, зустрічей, правда, до наступних оглядів моїх пил. А і когось якісь питання будуть цікавити, то пишіть, буду відповідати. Можливо, на основі ваших питань якісь відео будуть свіжі робити. Так що, я думаю, вам буде цікаво і класно. Так що всім дякую, що були з нами. Всього вам найкращого, до зустрічі, па-па.